У Дніпропетровську починають вчити школярів правилам безпеки прифронтового міста. Проект поки що пілотний, тобто це лише перша спроба. Ідея створення школи на колесах, яка незабаром відвідає навчальні заклади Дніпропетровська, з'явилася близько року тому. Волонтери пішли до чиновників, в обласній адміністрації їх підтримали, і перший тренінг для учнів вже за плечима. Які служби увійшли до нового педагогічного колективу та як відреагували на захід школярі, знає Юлія Красовська. Сегодня будет не только доврачебная медицина и обращение с выбуховыми пристроями, что нельзя трогать, но если, не дай бог, уже тронул, то есть как далее с этим, как к этому относиться, как себя вести. Но также будут правила на дороге от сотрудников полиции, также будут оперативные сотрудники, которые объяснят детям, то есть, как не стоит себя вести с незнакомыми людьми, что делать в разных ситуациях. Ну и надеемся, что все-таки не так сегодня холодно и приедут кинологи, обращение с животными на улице. Практичні курси тривалістю в 1,5 години розраховані на учнів 5-11 класів. 148 НВК уже пройшов навчання, на черзі – ліцей інформаційних технологій. 4 інструктори різних напрямків захисту життєдіяльності наочно та по кроках розповідають про необхідні дії. Вони впевнені, такі уроки діти запам'ятають краще, ніж лекції вчителів. Тобто вони до нього вже звикли, вже як би сприймаються як учебний процес. А тут приходять дяді, тьоті в формі там і так далі, тому подобне. Тобто для них це в новинку, і така інформація краще запам'ятається. Сьогодні спробуємо розказати про остановки кровотечення і обезпечення проходимості дихальних путей. Ці знання оказання до медицинської допомоги на самом деле должен володіти любой человек практически в любом возрасте. Ну, я не беру там детский сад и школу, какие-то начальные классы, но зачастую для того, чтобы спасти человеческую жизнь, этого достаточно, ну, минимальных знаний. І, як говориться, просто руки. Інструктори-сапери зауважують, у Дніпропетровську вибухонебезпечні випадки трапляються до 3 разів на тиждень. Аби поглибити учнівське розуміння теми, демонструють роботів з ліквідації вибухових снарядів та генератори білого шуму для захисту від дистанційного підриву. Діти, хоча й маленькі, та вже обізнані. З готовністю наводять приклади надзвичайних випадків, побачені в новинах. Дітям ми розкажемо, що на сьогоднішній день часто відбуваються случаї з підривом, неізвісними взрывными устройствами, также находятся боеприпасы, которые привезены из зоны проведения антитеррористической операции. И дети часто по незнанию получают травмы, иногда даже с летальным исходом. Научили тому, что, ну, нельзя трогать все подряд, надо знать, какие виды бомб есть, какие виды гранат, как они работают, как это обозначить, куда спрятаться. Юлія Красовська, Володимир Позняк, новини 9 каналу.